війни, де ми воюємо з Росією. Від того, якщо президент буде, там, прикладом, кожного ранку виходити, не знаю, там до вікна офісу президента і, значить, нагадувати, не знаю, там, всім чи там людям, які там перед Банковою стоять, що Росія агресор, ну які досягнення ми від того маємо? Ну, треба завжди запитувати, що ти від цього отримаєш. Ну, що ти як країна, що ми як громадяни, що ми від того отримуємо. У нас немає жодної підстави вважати, що у нас змінилося відношення до Росії. Ну, Росія – це ворог України, Росія – це держава-агресор. Де в будь-якому документі ми змінили таку риторику? Ніде, ніколи і не буде такого, поки Росія не виконає те, що вона має виконати. Забратися геть з України, з цієї України, з Донбасу і з Криму. Геть забратися і не лізти більше в наші справи. Ну і доки вона це не зробить, вона так і буде ворогом і агресором. Так що ми не перестаємо називати речі своїми іменами.